Добрий день. Це невеличкий огляд на мікрофон Fifine. Мікрофон, я скажу, що він мені не підійшов. Я хочу пояснити, чому. Я зараз вімкну два записи. От зараз, я сподіваюся, ви мене нормально чуєте. Зараз я вам вімкну. Оце запис. Вітаю вас на каналі Mappers Геореклама. Сьогодні ми поговоримо про щось цікаве. Це був запис на мікрофон, цей Fifine, а це на мою гарнітуру. Вітаю вас на каналі Mappers Геореклама. Сьогодні ми поговоримо про щось цікаве. Тобто вже зрозуміла, да, різниця? А мікрофон, хоча там блогери, типу я дивився в Ютубі, він фонить. Типа він фонить, і цей шум, типа цей шумоподавлення, треба спеціальними пресетами, спеціальними обработчиками. Ну, от якщо хочу записувати лайвстріми, типа то цей звук взагалі нікуди не годиться. Через цей USB мікрофон. Отак він виглядає. От я вам покажу його комплект. От він мікрофон, тримач, там все, воно круто виглядає, але так що, типу, він коштує $50, за $100 можна купити Quad HyperX, от як в мене наушники HyperX, і тут є гарнітурка. От в цьому Quad я подивився 5 оглядів, звук такий самий, от як ви зараз чуєте. Так, можливо, в гарнітурі він не такий якісний, там він має бути якісніший, але я для себе вибрав, що це так, може для початку комусь, типу, але тоді можна дешевше взяти. Навіть HyperX SoloCast. За бушний можна знайти за $30, типу. Ну, коротше, не рекомендую цю покупку. От моделька, напишете собі. T730 Fifine. Коротше, відношу назад в розеточку, сподіваюся. Ну, вони завжди без проблем міняють, то до магазина претензій нема. Но це нікуди не годиться. Не рекомендую цей товар.